нічим не звичайна, але просто захід сонця, церква на горі. Привіт, Словенії! Цей випуск буде про Словенію, про країну озер, замків і гір. У випуску я хочу вам показати, які тут красиві є озера, які красиві гори і які красиві замки. І чи варто сюди їхати весною? Поїхали! А мандрівка Словенії у мене була спланована на 2 дні, включаючи замки, озера і гори. Але мої амбіції про те, щоб встигнути все, розвіялись уже в перший день. І те, що було розписано на 1 день, ми вклалися у 2 дні. Випуск ділю на 2 частини, але я більш ніж впевнена, що буде не тільки 2-га частина, а й 3-я частина Словенії, бо цю країну я відкрила для себе заново і хочу її вам показати. А в цьому випуску я вам покажу Козуль, Цельський замок і неймовірні льодовикові гори. Зразу ж забіжу наперед, наступний випуск буде ще крутішим. Ви ж повинні були чути про озеро Блед чи Бохім. Перше місце, куди ми завітаємо, це парк Козуль. Ось, звучить дивно, але так, тут козулі, вони собі тут гуляють, їдять, люди приїжджають подивитись на них, погладити, ось, і покажу вам трішки цього парку, він дуже гарний, дуже великий, є дуже багато плюсів тут, я бачу, вони самі собі гуляють, їдять, єдине, що там територія огороджена, але вони дуже класні, єдине, що вони тікають, хоча я бачила фото, де люди підходили, вони там могли собі погладити їх. Ну, зараз спробуємо. Ось так не гуляють, бачите, такі маленькі бігають. Так, цікаво, він підійде до мене чи ні? Ой, клас! Яке воно миле! Я не знаю, чи вони хочуть щось їсти, чи вони просто хочуть підходити. Ні, боїться. Я не знаю, як їх кликати, і я по-правді трішки боюсь, щоб не вдарили. Чи не налякалися самі. Але дивіться, як воно миле. Просто краса. Ну, ось ще одне місце, де тут їхні скупчення. Бачите, тут у них дуже велика така гарна територія. Вверху знаходиться ресторан і готель. Ось, а ми зараз підемо до других. Подивіться, які вони милі. Рядочок стали, стоять, чекають. Напевно, чекають, щоб їм зелене світло включилося на переход. Зараз спробуємо підійти. Так, чекають. Оця одна не боїться. Боїться, всі бояться. Спробуємо піти вверх. Ой, в них тут свій одмор, бачите, відпочивають. Все фото, що я, чи відео, що я собі заслужила з ними. Ось. Я не хочу їх лякати, але дуже класно. Подивіться, які вони гарні. Ось, бачите, вони пішли до когось, це є їжа. Можна купити їжу, зараз я піду її шукати. Ось вони як багато. Все, я знайшла фішку, як їх можна прикликати до себе. Зараз піду спробую, але ще помилуюсь. Яко винеси на віняту. Іди, габиба, іди, габиба. Ходи зі мною, зі мною. Дай ручку зі мною. Зі мною. Зі мною. Я хочу цей. Наступне наше місце – це є замок Цельє. Він знаходиться в місті Цельє. Взагалі, дуже тут красива історія. І
про Цельський замок або замок Цельє. Він стоїть на трьох пагорбах на південний схід від Цельє, де річка Савіння звивається в долину Лашку. Сьогодні замок знаходиться в процесі реставрації, коли це було найбільше укріплення на словенській території. А найдавніші згадки про Цельський замок датуються з 1322 року і називають його «Пурпурною кілі». Перший замок, ймовірно, був спалений та зруйнований у боях між лордами. Пізніше замок був створений як житловий квартал, але постійні війни і, на жаль, землетруси дуже руйнували замок. У 1846 році губернатор Штирії викупив руїни і подарував їх старійським маєткам. А в 1871 році інтерес до руїн почав набирати силу, і нарешті його почали відновлювати, що й роблять донині. Що читати, історія замку сягає біля 12 століття, і тут жила династія Цельє. І місто, в якому знаходиться цей замок, теж називається Цельє. Ось це перша така могутня була династія. Бачимо, оновлюють стіни, вхід, говорять, що це прямо ще з тих часів збереглося, дещо добудовували. Але дуже класне місце для відпочинку і обов'язкового відвідування. Ось така сцена, сходи за крісло, і отут сцена. Я бачила на Google фото, дуже класні фотографії, якесь нічне шоу було, світилося прямо на цю фортецю, яка йде вверх. Ось ми піднялися трішки на фортецю, дивіться, який вид, і на місто Цельє. І видно місто Цельє, ось. Навіть в Вікіпедії зазначено, що ця фортеця контролювала усі транспортні зв'язки міста. Зала тортур. Зайшли ще в одну фортецю, тут прям оце круто, дерево. Чи варто їхати в цей замок? Так, варто. Дітям до 5 років безкоштовно, як ми зрозуміли. Сина плату не брали, і за одного дорослого 7 євро. Замок дуже класний, коштує от кожного євро. Тут дуже гарно, дуже багато, велике приміщення, дуже цікаво. Є дитяча площадка, є кафе на території, так що, якщо ви будете десь тут кругом, заїдьте в цей Цельський замок. Він дуже гарний. Наша рекомендація. Приїхали, випогодились, бо ми тільки сюди приїхали, почався просто дощ, хмарами нагнало, але дощ зупинився і ми можемо споглядати Довикові гори. В замку у нас була точка в горах. По фото тут просто неймовірно, ми дуже хотіли сюди попасти. І коли ми сюди під'їжджали, почався дощ, я пробувала знімати в дощ, ми пробували дроном злетіти. І не дуже вийшло, плюс був дуже сильний вітер. Але коли все розпогодилось, тут так гарно, тут такі класні гори. Зрозуміли, вони ще літом теж бувають в снігу, і тут так трошки прохолодно, але й дуже тепло. Зараз тут плюс 7, плюс 8,
Дорога сюди дуже хороша, легко дістатись, і показники є, якщо у вас карта буде не працювати. Але від замку сюди годину часу. Чим відоме Славанія? Це своїми скелястими горами і замками. Тут в кожному, мені здається, якомусь великому місці є замок. Ми були в одному замку, один ми провтикали, це мій, як то кажуть, факап, здається. Ось це. Ну, я винна через те, що не до кінця не догрузила, не замітила, не побачила і просто практикала. Зараз ми у цій долині. Вона дуже красива. Особливо, коли сонце зараз там сідає, присвічує гори, це настільки гарно. Ну, просто я в захваті. Зараз тут якби не сезон. Коли сезон, тут в'їзд 9 євро писали з авто по відгуках. І, як ми бачимо, тут є готелі, ресторани, готелі з басейном. Дуже багато місць для піших прогулок. Тобто тут такий літній відпочинок в повному обсязі є і можуть вам його надати. Зараз рахується, що не сезон, тут ще холодно. Ми їхали по дорозі, ми бачили, як падає температура з 15 градусів до 7. Ось, але тут дуже класно і варто відвідати це місце обов'язково, воно неймовірне. Корівки пасуться, відпочивають. Ось. І з другої сторони, це ми приїхали звідси. Ось, ми тут ресторан відкритий. Ідемо зараз поїмо. Бо вже дуже їсти хочеться. Ось дивіться, який він гарний, колоритний, дуже красивий. І як ми бачимо, Словенія не тільки багата на замки, а на гори і озера. І це все завдяки Національному парку Триглав. Ці гори входять до Національного парку Триглав. Він єдиний національний парк Словенії. Має у своєму складі вершину Триглав, що є національним символом України, і її околиць, в тому числі Платом Межа. Він був створений у своєму сучасному вигляді в 1981 році. Гора Триглав є найвища вершина Юлійських Альп, стоїть майже посеред національного парку. А льодовикові гори з живописним водоспадом, пішохідними і кідними стежками є його ізюминкою. А ми продовжуємо свої мандри Словенією. Часто буває, що дорогу їдеш і бачиш дуже класні місця. Прям вони тебе от захоплюють, особливо ще так складаються обставини. І от зараз я вам покажу місце, вроді нічим не звичайне, але просто захід сонця, церква на горі. І сам пейзаж, він зачаровує. От я люблю. От того мені подобається їздити, кайфувати від цього. І гляньте, місце, про яке я говорю, просто це сонце, церква. Треба зупинитись. Неймовірно. І гляньте, що я на горі знайшла. Їх мало, їх дуже мало. Але згадала, як я в похід ходила в Україні і бачила їх. Коли ми їхали, нам залишилось півгодини до готелю, і бачимо, на горі така видніється оглядовий майданчик. І рішили піднятися, так якщо сонце не зайшло. Ось, і тут пропусничка писала, що тут старе місто. Коли бачите, всі знають, що старі міста будувалися десь на горі. Ось тут так же саме на горі. Я вам зараз покажу вигляд такий, і спробуємо піти до оглядового цього майданчика. Ось тут такий готель. Майданчик для дітей, видно місто. Ось ми були за тими горами, з другої сторони, ми вже їх об'їхали. Ось це місто. Тобі подобається, Марко? Місто називається Камнік. А зараз я вам покажу, подивіться, як гарно сонце заходить. Чому ми їхали сюди, бачите, ось. Але воно закрите. Ось, воно ще закрите, але ну, дуже круто придумано. Ну, якщо ви вдруг тут десь будете приїжджати, збережіть собі місто, називається Кам'янік, і можна сюди заїхати і подивитися. Ну, дуже круто, то, що дуже гарне місто з
згори. Це старе місто, де ми зараз знаходимося. І ззаді ось, ззаді вид на Кові гори. Дуже класно. А я дуже вам дякую за те, що ви подивилися цей випуск. Запрошую вас до наступного випуску, який буде згодом. І пропоную вам відгадати місце. З цього місця буде починатися наступний випуск. До зустрічі!